Який же ж має вигляд кущ малини, посаджений весною, і якому 5 років? Бажаєте подивитися? Дивіться. До речі, я продаю червону ікру, чорну і щуки, і різноманітні квіти на обтипу штучно. Зараз гейхера 48 штук, 1200 гривень. Всього лиш. Значить, дивіться, приблизно плюс-мінус отакі кущики, які посаджені минулої цієї весни, чи минулої осені, не пам'ятаю. Коротше. От такого плану. Плюс-мінус. Бачите? Вона вже з ягодами. Тобто, якщо ви купуєте і на ньому є хоча б маленький пагінечок, з цього пагінечка поростуть молодесенькі, і на молодесеньких буде уже ягодка. Тому, коли я продавала, я старалася не сильно зрізати їх, щоб були хоча б ці пагінці минулорічні. Потім, оця така кущачка, ну, цьому рочків 3, навірно, 4. Отак, бачите, в чому суть чорної малини, як вона розмножується. Вона пускає з кореня ось такі пагони, які трогати не треба, взагалі, дайте їм просто свободу. Хочете з них мати гроші, дайте їм свободу. Вони собі поростуть, прикріпляться до землі, отам, отак. Ай, отак, коріниться, і буде отакий маленький саджанець. Потім ми його викопуємо, продаємо. Отак. А зараз їмо малинку. Бачите, яка смакота? Дуже добре. Тільки так нудно її рвати. Хоч з вами побалакаю. Ось таке діло. Бачите, якщо ви хочете замовити мої рослини, зараз гейхера є, гортензія, а якщо хочете картоплю, якої рецькі жукні їсть листя, або малину, підписуйтеся, щоб не пропустити. На осінь буде.